Цей день в ефірі у студії Михайло Бистров. Про новини екватора робочого тижня розкажемо сьогодні. Починаємо з таких тем. Був гідним сином України. Не будучи командиром, вів за собою людей. Сьогодні у Кривому Розі провели в останню путь мужнього воїна Олександра Мигавчика. Пам'яті бойового медика. Він до кінця ніс оцю клятву Гіппократа, був зі своїми пораненими бійцями, загинув разом з ними. У 15-й гімназії відкрили меморіальну дошку випускникові закладу Ігорю Возєву. КНУ – погляд через сторіччя. Кожен рік повинен бути нагадування про наш славетний вищий навчальний заклад. Літопис у світлинах презентували у Криворізькому національному університеті. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з захисником України Олександром Мигавчиком. На захист рідної землі він став у перші дні повномасштабної війни. Бив ворога у найгарячіших точках Донецької області. Стримував окупантів на Харківському напрямку. Там 21 травня він виконав останнє бойове завдання. Більшу частину свого життя Олександр Мигавчик пропрацював на підприємстві «АрселорМітал Кривий Ріг». На початку повномасштабної війни був за кордоном та повернувся додому захищати свій дім і свою Україну. Служив у лавах Національної гвардії. Добрий і щирий, справжній чоловік, згадують про Олександра всі, хто його знав. Запам'ятався дуже, такий, знаєте, як з мультику «Кунг-фу панда», така гримезна панда. Дуже добра, дуже м'яка, але в той же час вона може, коли треба робити справу, бути залізною і суровою. Дуже така непересічна особистість, ну, дуже класна людина. З гарним почуттям гумору, щасливим таким живчиком. Запам'ятав його доброзичливим, завжди з гарними світлими думками і намірами, і діями. Він був мужньою, сильною, патріотичною людиною, героїчною. У нього дуже була сильна воля, дуже міцний характер. Слава йому і вічна пам'ять. Він назавжди залишиться у наших серцях. За плечима Олександра Мигавчика – бої у найгарячіших точках на Донецькому напрямку. Останнім полем бою для криворізького бійця стала Харківщина. 21 травня він загинув, виконуючи бойове завдання. Сьогодні наша військова родина прощається своїм побратимом, другом, товаришем, бойовим побратимом, воїном. Воїном, який своїми підрозділами пройшов найтяжчі бої, найскладніше пекло боїв за Бахмут. Воїном, який, не будучи командиром, вів за собою людей. Воїном, який боронив країну від Орди на Лиманському напрямку. Воїном, який своїм підрозділом виїхали гасити пожежі прориву Орди на Харківський напрямок. Олександру Мигавчику було 40 років. Місцем його вічного спочинку стало центральне кладовище. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день. У Криворізькій гімназії номер 15 відкрили меморіальну дошку Ігорю Возєву. Офіцер-медик загинув 2 лютого цього року, рятуючи поранених в бою поблизу Авдіївки. Вчителі, однокласники Ігоря і школярі сьогодні вшанували пам'ять вже 8-го свого героя російсько-української війни. На майданчику для шкільних лінійок 15-ї гімназії з квітами діти і вчителі. А ще однокласники Ігоря Возєва, випускника закладу бойового медика, героя. Про Ігоря кажуть, він залишиться в їхньому серці та пам'яті як кращий учень і друг. Його любили усі. Добрий, русявий, високий красень завжди міг підняти настрій, згуртувати усіх навколо будь-якої ідеї та втілити її. Це такий хлопець був з яскравим поглядом, з такою усмішкою, кмітливий, розумний хлопець. Ну, не просто став він лікарем, не просто він став воїном.
У нього дуже гарна сім'я, батьки, завжди такі були активні. І він пішов в них. Він до кінця ніс оцю клятву Гіппократа, був зі своїми пораненими бійцями, загинув разом з ними. Це герой. Відкритий, з ним було легко знайти спільну мову, дуже класно і весело з ним було товаришувати. Він завжди підтримував якісь наші ідеї, завжди можна було покластися на нього, щирий. Загалом, ну от, все найкраще, що можна сказати про людину. Ось ніколи у нього не було конфліктів ні з ким. Тобто, ось дійсно без перебільшення, лише позитивні спогади про нього. Ось у моїй голові спогади, як ми ж самі тут так само клали, стояли на покладанні квітів до меморіальних дошок. Навіть по традиції на 17 вересня виконували ролі наших підпільників. І тепер дуже важко усвідомлювати, що тепер тут я вже одна стою, і виходить, що він уже наш герой. Катерина каже, її клас, як і всі школярі, виховувались на гідних традиціях 15-ї школи, а нині гімназії. І впевненість у тому, що тут завжди пам'ятатимуть і вшановуватимуть своїх полеглих героїв, хоч трохи втішає її. Відкривали меморіальну дошку на честь свого сина батьки Ігоря Возєва. Наші Збройні Сили України та ці учні, які віддали своє життя на війні, вони дають нам жагу навчання, щоб ми були краще за нашого ворога. Таким же вмотивованим учнем, студентом, а потім воїном був Ігор Возєв. Здобувши у Запорізькому медичному університеті спеціальність терапевта, працював сімейним лікарем у Кривому Розі. Проходив інтернатуру вже у Львівському виші. Там його і застала повномасштабна війна. Без вагань Ігор пішов до мобілізаційного пункту у Львові. За 2 роки війни вже не було ліку врятованим ним побратимів. Його серце зупинилось 2 лютого на полі бою неподалік Авдіївки. Офіцер-медик до останньої хвилини надавав допомогу воїнам – бути там, де найбільше потрібен. Саме так він завжди чинив за своє коротке життя. Ігорю Возєву навіки 26. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день. Криворізький національний університет – погляд через сторіччя. Такий літопис у світлинах днями побачив світ. На сторінках альбому про минуле, сучасний розвиток і бачення майбутнього вишу. З презентації літопису КНУ наш сюжет. Народження гірничорудного інституту датується 1922 роком. За понад століття свого існування він пережив чимало реформ, періодів становлення і самоідентифікації. Сьогодні КНУ серед тридцятки перших у рейтингу кращих університетів країни. Його випускники – спеціалісти та керівники підприємств різних галузей. Минулий і сучасний Криворізького вишу зберігає фотоальбом «Погляд через сторіччя». Цього альбому дійсно 2 роки у нас вже пройшло як сторіччя, да? І коли сторіччя пройшло, і подивилися, в якому форматі, в якому все зробити цей альбом. Або там написати текст і розписати ті питання, котрі були вже багато, ну, багато разів в різних виданнях озвучені, в різних виданнях написані. І тоді рішення прийшло, що тут, безумовно, ми зробимо ссылку на ті видання, підручники, де вже про університет написано, і де наукові праці є у наших. Але більше так вирішили, щоб зробити дійсно альбом. Такий з'явився альбом у нас і презентуємо, бо всі, я вважаю, що кожен рік повинен бути нагадування про наш славетний вищий навчальний заклад.
Є що показати і чим пишатись, запевняють в університеті. Попри важкі часи для всієї країни, КНУ працює, розвивається і кує індустріальну міць сучасного Кривбасу. Дуже багато глядачів цієї книжки, цього альбому отримують і задоволення, і приємні подекуди ностальгічні згадки про славне минуле, про красиве present, як кажуть англійці, і про світле майбуття. Ми робимо все, щоб зробити систему університету більш такою резистентною, яка б витримувала такі негаразди, як і з технічної точки зору, так і з психологічного, психоемоціонального стану і студентів, і викладачів. Мені здається, що поки нам це виходить у нас. Ми мріємо про те, коли перейдемо до очної форми, перейдемо в офлайн, як зараз модно казати, щоб повністю відновити контакти, ну для цього потрібен мир. 300 примірників альбому «Погляд через сторіччя» презентували в різних куточках нашої країни. Декілька екземплярів видання нині у Чехії. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, «Цей день». Цей день триває, дивіться далі у випуску. Платформа «Креативо». Це дуже цікаво, бо дуже гарне обладнання. Мобільна студія звукозапису контента запрацювала в Кривому Розі. Пишіть правильно. Людині потрібно по життю йти грамотно. По завершенні 5-річного перехідного періоду остаточно набув чинності новий український правопис. Весна на полотнах. Мені дуже подобається малювати всякими пастелями, тому я вибрала саме пастель Оліну. У міському виставочному залі представлені кращі роботи традиційного пленеру у парку Маршавцева. За путівкою до Ванкуверу. Будемо намагатися показати найкращий результат. Криворізькі інвіктуси готуються до всеукраїнських змагань «Ігри нескорених». Сучасна мобільна аудіовізуальна студія контента запрацювала у Палаці культури «Мистецький». Музично-медійне обладнання стало доступне криворізькій творчій молоді завдяки співпраці міста з ЮНІСЕФ та громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття». Сьогодні у студії записувалися юні вокалісти та автори подкастів, розповідає Валерій Кожухар. І репетиція, і одночасно запис музичних треків. Таку можливість юним вокалістам 13-ї музичної школи надає технічний арсенал нової сучасної студії «Контента». Вона працює у Палаці культури «Мистецький». Звичайно, що це гарна платформа для вокалістів, для музикантів, але, зокрема, це дуже класна платформа для театрального колективу, тому що це все ж таки учні, які вчаться правильно говорити, це такі майбутні ведучі, майбутні інфлюенсери, інтерв'юери, блогери. І тому для них важливо мати певну практику перед камерою та за камерою. Тому що нам завжди здається, що все, що відбувається в картинці, за картинкою нічого не відбувається, а насправді ж не так. Ми хочемо зробити з акторами, показати, як відбувається дубляж мультиків, ми спробуємо принаймні. І ми плануємо ще зробити декілька таких записів, аудіозаписів у реальному часі. Час перебування студії у Мистецькому обмежений, адже її чекають і в інших міських палацах культури. З технічними можливостями контенту сьогодні ознайомився голова Ради оборони міста Олександр Вілку. Задача, каже Наталія Дорофєєва, встигнути зробити якомога більше, доки у юних талантів району є доступ до обладнання такого рівня. Мобільна студія надає можливість дітям опановувати актуальні інтернет-технології. Восьмирічний вихованець театральної студії Палацу «Мистецький» Микита Юрчук записав подкаст-інтерв'ю з Олександром Вілкулом. Вітаю вас на нашому подкасті. Хотів би поставити декілька запитань про ваше дитинство. Давай, Микита.
Ваша улюблена іграшка в дитинстві – це? Мабуть, конструктор. Чим для вас пахне дитинство? Буском, який жив на, ну, через дорогу. Добре. Ваша улюблена страва дитинства? Жарена картопля. Який ваш був улюблений урок у школі? Ти, мабуть, здивуєшся, але математика. Ось таке було дитинство у нашого гостя, голови Ради оборони Кривого Рогу, Олександра Вілкула. Давайте поаплодуємо Микиті. Студія контента пересувна, тож спробувати себе діти і молодь зможуть в усіх районах міста. Ми продовжуємо розвивати проекти для дітей і молоді. Залучаємо для цього як українських, так і міжнародних, і експертів, і фонди, і допомогу, все, що можемо. Дуже цікавий проєкт – це мобільна студія, яка працює і буде працювати в усіх 7 районах міста Кривий Ріг. От, наприклад, зараз вона в Палаці культури мистецькій, і тут, поки вона буде, там 2 тижні, ну, мінімум 150 дітей зможуть там записатися. І це, ну, дуже цікаво, бо дуже гарне обладнання. І дуже гарна можливість. Тобто ми не лише підтримуємо галузь культури, ми намагаємось зробити все, щоб її розвивати. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день. «22 травня набув чинності новий український правопис. З моменту затвердження його постановою Кабміну у 2019 році тривав 5-річний перехідний період. Тепер настав час говорити і писати за новими правилами, кажуть мовознавці, які долучились до цієї місії», розповідає Тетяна Васильєва. Затвердженню нового українського правопису передувала багаторічна праця. Це питання постало перед мовознавцями ще в перші роки незалежності. Причини склалися історично. Попередній був русифікований, він був вихолощений, він був змінений на догоду політиці Радянського Союзу. Як формувався правопис 2019 року? Великою мірою повернулися до правописної системи 1928-го, так званого Харківського правопису. А це була єдина правописна система на теренах Радянського Союзу, яка намагалася поєднати найкращі здобутки Надніпрянщини і Галичини. Саме з такого поєднання було зібрано усе те, що відповідає нормі мови та відображає живомовні тенденції, стверджують фахівці. Для плавного переходу на чинний правопис українці мали 5 років. Навіть в умовах війни велась підготовча робота. Якщо говорити про учнів шкіл, то у посібниках, з якими готують дітей, зокрема це авторство Білецької, Авраменка, була інформація про зміни, вона прописувалася з знаками зауваги, знаками оклику, через примітки. Але такий матеріал не виносився в загальний тест. Іншими словами, підготовча робота тривала, не завершується ж навчання у школі тільки складанням тесту ЗНО. Навчання і деталі, людині потрібно по життю йти грамотно. І цього року учні ще складають за старою нормою. Одним із перших норми нового правопису засвоїли студенти-філологи. Є правила, які дуже легко засвоюються. Ну, скажімо, правопис слів з першим компонентом «пів». Тому що це йде на користь студенту теперішньому чи поеречному носієві, бо всі пишуть це окремо, і це дуже легко запам'ятовується. Дуже позитивно сприймають студенти, скажімо, зміни, хай буде слово «священик», який тепер відповідно до «священних» також зберігає подвоєння. Окремі норми сприймають як диковинку, їм цікаво так говорити, їм цікаво так писати, але тоді, коли вони розуміють, що це вишукано, це треба десь для офіціозу, ну, скажімо, коли ми говоримо про іменники третьої відміни совісти, ненависти, любові, ну, і також зразка ще одиниці, або коли говоримо аудиторія, фавна, міт, катедра. Ще можливі дискусії навколо варіантів правопису, які важко запам'ятовуються.
Є нюанси і стосовно численної групи винятків, розповідає мовознавиця. Будь-який правопис – колегіальне творіння. Думки великої кількості долучених фахівців можуть не збігатися, а ще постійно з'являтимуться нові слова. Коли ми говоримо про систему Google, про системи інші пошукові, тут прописано дуже добре. Є передовому відмінку, що це закінчення «у», і що це пишеться з маленької літери, коли ми не говоримо про юридичну адресу, а на побутовому рівні такі одиниці дуже легко запам'ятовується. Нині усі норми правопису є обов'язковими для використання, але окремі його позиції мають варіативність. Те, що стосується, наприклад, родового відмінка назв населених пунктів, що можна сказати і Львова, і Львову, і Лондона, і Лондону. Так, тут дозволяється варіативне використання, але там така величезна кількість винятків, коли не можна вживати закінчення «у», то краще тоді спиратися на попередню завчену норму, де ми обирали закінчення «а». Варіативність великою мірою торкається правопису власних назв, особливо там, де є фарингальний «г» або ж «г» задньоязиковий. І тут дозволяється в багатьох випадках подвійний запис. «Гете», «гете». Так само ми можемо зараз з вами сказати. У новому правописі клична форма орієнтована на українську традицію. Пане лейтенанте, пані, наприклад, Семирякова і таке інше. Тоді ми говоримо про форму звертання. Єдине, там торкнулося такого імені, як Ігор, бо свого часу було помилково визначена форма звертання до іменника твердої групи. Ні, він зараз Ігор м'яка група, і був Ігор м'яка група, і відповідно Ігорю. І те, що студентам, абітурієнтам і пересічним людям важко запам'ятати, ім'я по батькові Ігорьович. Окрему увагу мовознавиця звертає на прізвища, похідні від професії. І коли ми говоримо за професійною лінію звертаємося, то було би Шевче, Кравче. А коли б я зверталася на прізвище до людини, то я б говорила Швецю, Кравцю. Одна з цікавих тем – фемінітиви, але вони ще дуже недотичні до правописної системи, каже Наталія Малюга. Тож її ставлення до фемінітивів є лояльним. Напевне, важко наполягати на тому, що це буде професорка, деканка, ректорка і таке інше. Це швидше розмовно-побутова сфера використання. Коли це буде зміни до державного стандарту, до класифікатора професій, тоді я буду говорити, що так, це буде єдине правильне використання фемінітива. Чинний правопис нині має ось такий вигляд. Це видання Академії наук України. Його можна придбати у книгарнях. Наталія Малюга зауважила, чимало видавництв, що поспішили заробити гроші, виконали відбиток далеко не останньої версії правопису. Тож він з помилками. Мовознавці педуніверситету також розробили низку посібників, якими вже можна скористатись у бібліотеках міста. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день. 18 травня у парку імені Маршавцева криворізькі художники малювали весну. Здебільшого це були юні митці, яких традиційно зібрав у цю пору міський конкурс «Пленер». Сьогодні полотна переможців представлені у міському виставочному залі. Детальніше Надія Шевченко. Сьогодні 34 учасники весняного пленеру отримали дипломи та грошові заохочення. Юні та дорослі переможці міського пленеру, парки та сквери міста «Нескорена весна 24» зібралися в міському виставочному залі. Ці картини з краєвидами Кривого Рогу писалися в парку Маршавцева. Це моя перша робота. Називається «Чорникова станція». Нарисована вона тушчю. Я радий, що вона зайняла перше місце. Це було дуже неочікувано для мене. Я малювала наш 5-річний. І річку малювала. Це все дуже довго зайняло. Мої дві роботи стали переможними. І сьогодні я дуже ждала цього дня, дуже сильно ждала його. Це моя робота, вона називається «Іриси». Я її намалювала в парку. Це моя третя робота в такому стилі. Іриси мені показались як квіти, які сломані, але завжди будуть гарні. Того я захотіла намалювати саме їх.
Я намалювала саме цю картину в таких кольорах, тому що я хотіла зобразити там кар'єр і зобразила, як я в майбутньому буду гуляти зі собакою, і я сподіваюся, що мені її колись подарують батьки. Кар'єр на Зарічному, десь поруч там живу. Я навчаюся в другому класі, і мені дуже подобається малювати всякими пастелями, тому я вибрала саме пастель оліну. Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» проводить пленери понад 10 років для дітей і дорослих. Цьогоріч навесні було понад 200 учасників. Виставка вийшла дуже хороша. Хотілося обрати роботи, які відрізняються і за мотивом, і за сюжетом. От там, де були певні вигадливі знахідки, те ми вибирали. Або цікавий колорит. І приємно, що в живописі дуже різноманітно працюють, але чомусь немає такого чіткого поняття, чим живопис відрізняється від графіки. Тому оцінювати саме графічні роботи, там мало переможців, було, в принципі, складнувато. Переможців названо, на наступний пленер криворізькі художники зберуться восени. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день. За путівкою до Ванкуверу. Незабаром у столиці стартують всеукраїнські змагання ігри нескорених. У них візьмуть участь діючі військовослужбовці та ветерани, які отримали травми, поранення або захворіли, виконуючи бойові завдання. До наймасштабнішого національного форуму з адаптивних видів спорту готуються і криворізькі нескорені. На одному з останніх тренувань був наш Іван Проводов. Ігри нескорених в Україні проводять з 2020 року. Криворізькі військовослужбовці, ветерани та добровольці, що отримали поранення, травми, захворювання на фронті з часів АТО ООС, постійні учасники цих змагань. Нові знайомства, адаптація в суспільстві, спортивний азарт. Таку мету переслідують національні ігри нескорених, що сприяють психологічному та фізичному відновленню учасників. По-перше, це спілкування, це реабілітація, це такий дух, такий, це приклад всім своїм друзям, знайомим в тому, що спорт він тебе витягує з твоєї хвороби, це боротьба перша з своєю хворобою. Але є такий дух спортивний, тобто ти коли виходиш на помост, то ти мрієш бути першим, тому що ти займався, тобою займалися наші тренера. Тобто мрія, щоб наші хлопці вони потрапили в збірну України. Цьогорічні національні змагання б'ють рекорди відвідуваності. В іграх нескорених візьмуть участь понад 400 українців. Наше місто представлять 29 інвіктусів. Роман Танайсічук – діючий військовий, артилерист 17-ї танкової бригади. Визволяв Україну на Херсонському та Донецькому напрямках та став активним учасником ветеранського спортивного руху. Має вагомі плани і на свій дебютний вояж на всеукраїнські змагання. Мої основні дисципліни – це жим лежачі та гребля на тренажері. Також буду участвувати біг 1,5 кілометра, товкання ядра та метання диска. Жав десь, скільки я жав, 132 кілограми, але там особі правила. Там треба, щоб ноги були прямі, опора не повинно бути. Тому це важко. Будемо намагатися показати найкращий результат, а там переможе сильніший. Національні ігри нескорених включатимуть 8 адаптивних видів спорту. У кожному з них, за винятком велоспорту, за перемогу боротимуться криворіжці. 8 військових та ветеранів змагатимуться у дисципліні пауерліфтинг. Учасники тренуються під наглядом кваліфікованих фахівців. Я як тренер і тренерська наша команда, по-перше, ставить задачу реабілітувати людину, не додавати їй проблем зі здоров'ям. Якщо ми бачимо, що людина є, в неї наснага і фізичні сили прогресувати у спорті, тоді вже включаємо, скажімо так, другий етап нашої підготовки і готовимо до фізичних навантажень, які вони будуть впізнавати, пізнавати на змагання. Національні ігри нескорених будуть відбірковими. За їх результатами 35 українців потраплять до складу національної збірної. Наступного року вона представить державу на міжнародному спортивному форумі Invictus Games. Змагання пройдуть у Канаді.
Іван Проводу, Олександр Думашов. Цей день. Такими були новини з середи. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з нами. До зустрічі завтра.